Сьогодні відзначається Всесвітній день сміху. До нас це свято прийшло з Німеччини у 18 столітті і так і залишилося до сьогоднішнього дня. Ми вирішили запитати у житомирян, які самі веселі моменти з ними траплялися у житті. Така історія смішна трапилася, коли всі відпочивали, всі були такі вже дуже такі нетверезі, а мені дуже утром потрібно було їхати 8 ранку сина проводжати на навчання. І я в 6 ранку встала, дуже хотіла зловити рибку і зробила насадку от, для рибки. І собі проколола палець. Є такий штирьочок, яким можна на російському, одівається насадка. Я її проколола палець. Я розумію, що мені потрібно провожати сина в 8 часов утра. Можете представити, це в селі, це було зачудливо. Ми приїжджаємо в скору допомогу, в больницу, щоб мені виняти цей штирь, тому що у мене штирь, насадка на пальці, все це висить. А я єдиний трезвий чоловік, якому треба заїхати за рулем. Я приїжджаю в цю скору допомогу, з цим пальцем, нікого нету, всі спять, така історія. Вот. Я говорю, мені срочно їхати треба. Ой, ми зараз вам анестезію, зробимо укол. Я говорю, ні, нічого не треба, тільки говорю, уберіть все. Этот доктор этой больницы идет в свой автомобиль, приносит вот такие вот огромные плоскогубцы, ржавые. І от можете представити, от це от все от тими ржавими плоскогубцями йде. У мене немає веселих історій в житті. Ну, ось випідні ще до мене, це дуже весела історія. Ну, перше, звичайно, таке, всякі шутки, а трапляється воно в течение жизни. Ну, мабуть, пов'язані щось, мабуть, з тваринами, але так зразу не згадаю, на жаль. Розігріші не люблю, тому що вони бувають реально злими. Ось, і дуже не люблю, коли несподівано лякають. Це я це теж не люблю. От. А так я взагалі позитивна людина. Я багато чого кожен день, особливо в Житомирі, може трапити щось цікаве і гуморне. Я не знаю, ну це щось зв'язане з друзями, якісь веселі там історії, підколи, особливо зараз в інтернеті ці всі челенджі. Ну, я не знаю навіть, що таке виділити. Життя грустна штука, типу, і там немає нічого веселого, насправді.